Ірина Ангелова – відомий одеський ресторатор. Більше 25 років вона керує власним рестораном і сама готує страви за сімейними рецептами. Одесити та зіркові гості – Олексій Горбунов, Михайло Жванецький, Олександр Рева та багато інших – люблять поласувати домашнім борщем з гострим перцем, кабачками з чесником та найсмачнішим форшмаком. А смажена картопля по-домашньому підкорила навіть губернатора Одещини Михайла Саакашвілі. І сьогодні Ірина розкриє секрет, як вона перетворює звичайні страви на кулінарні шедеври.